Сьогодні депутати на сесії міськради визначали, як розподілити бюджетні кошти, прийняли нові правила приватизації комунальної власності та визначили, які пам'ятники архітектури підлягають реставрації. На Пушкінській почнуть ремонтувати фасади та дахи пам'ятників архітектури. Мова йде про будівлі 1, 2, 4 та 5. Документація готова, але реставраційні роботи почнуться з теплою погодою. Також сьогодні депутати вирішили виділити гроші комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси – 214 мільйонів гривень. На будівлю та ремонт котелень на Шкодовій горі та другій заставі з необхідних 48 мільйонів поки що виділили 8. 18,5 мільйонів підуть на придбання квартир дітям-сиротам. На розвиток туризму та піару Одеси за кордоном передбачили більше 8 мільйонів. Одеса визнана містом з найкращим фінансовим здоров'ям. Результати рейтингу офіційно оприлюднені в Києві на конференції «Прозорі та фінансово здорові органи місцевого самоврядування». Одеса набрала 8 балів з 10 можливих. Оцінювалися показники бюджетного забезпечення, залежність від фінансової допомоги, доходи громадян та забезпечення загального боргу. Международный центр перспективных исследований и совместно с, уже с другой негосударственной, также общественной организацией, Институтом экономических и социальных исследований Словакии, также за поддержки посольства США, реализуется вот проект, который говорит о том, вернее, результаты которого говорят о том, насколько органы местного самоуправления, а также регионы, с одной стороны, вопрос прозрачности, как у них, и с другой стороны, это отдельный показатель финансового обеспечения. Успіхи Одеси зазначили і на сесії міськради, але першості у рейтингу фінансового здоров'я зраділи не всі. По уровню комфорту при передвиженні транспортом по місту ми знаходимося на 21-му із 25 міст. Поэтому давайте включать не только те позитивные рейтинги, а вот и обращать внимание и на другие, и работать все вместе для того, чтобы наши позиции с каждым годом и в других рейтингах тоже повышались. Вы видите такую жизнь в нашем городе, вы видите ее и живите в своем мире. Мы сегодня гордимся то, что мы получили первое место по финансовому здоровью, а все, что вы сказали, и по транспорту, улучшение, которое мы делаем сегодня, мы знаем, над чем нам работать. Також сьогодні депутати проголосували за нові правила приватизації комунального майна. Згідно закону, який в березні підписав президент, продати чи передати в оренду будівлі, що належать місту, тепер можна виключно через електронні аукціони. Або шляхом викупу орендарем, якщо він оновив будівлю на 25%.